Завдали авіаудари поблизу 4 населених пунктів на межі Луганщини. За ніч 17 разів здійснили артообстріли. 4 рази до атак долучали танки. Основні зусилля зосередили на Бахмутському напрямку. Там учора росіяни наступали у 6 різних місцях. Двічі організували штурм за підтримки авіації. Українські військові відкинули ворога. Сьогодні місцеві повідомляють про вибухи у окупованому Сватовому. За їхніми словами, потрапляння було у скупчення російської техніки. Тим часом усіх чоловіків області примушують стати на військовий облік.